представляємо гранулятор комбікорму «Артмаш» – надійний помічник для фермерів та господарств, який дозволяє виробляти до 225 кг корму за годину. З таким обладнанням ви завжди матимете якісний свіжий корм і не будете залежати від постачальників. Завдяки гранулятору «Артмаш» з конічними роликами ви можете додавати всі необхідні компоненти – від зернових до вітамінів, адаптуючи корм під конкретні потреби, від вікових груп до порід тварин. Модель потужністю 15 кВт гарантує високу продуктивність – до 225 кг гранул на годину, а версія для великих обсягів допоможе забезпечити навіть велике господарство. З таким гранулятором ви не тільки заощадите кошти, але й поліпшите здоров'я своїх тварин завдяки збалансованому харчуванню. Ми пропонуємо різні моделі на будь-який бюджет, допомагаємо подати заявку на грант або оформити розтермінування. Залишайте заявку на сайті, і наші консультанти допоможуть вам знайти ідеальне рішення для вашого господарства. Гранулятор «Артмаш» – ваша перевага в кормовиробництві.